Фазанів, 80 самок і 20 самців на початку року закупили у приватних підприємствах Дніпропетровської та Херсонської областей. З розрахунку 250 гривень за одну особину. Всі птахи побували на профілактичному карантині, що завершився на початку березня. Зараз їх годують посиленим вітамінами комбікормом. Готують до розмноження і переселення у маточний вольєр, розповів головний мисливствознавець підприємства Віталій Ніколаєв. Будуть створені 7 сім'ї. Один фазан і з ним будуть 5-7 курочок. Щоденно робітниці нашого підприємства будуть збирати яйця та поміщати їх в інкубатор. На 25-й день вони вилупляються, пташенята, і ми їх селимо в вкрите приміщення, де вони під лампами будуть годуватися комбікормом до місячного терміну. Після того, як молодняк зміцніє, його переселять у вольєр, а батьків восени випустять у природний ареал. Зрости будуть випущені в природу, а ті фазани, які були получені в цьому році, будуть готуватися до розмноження на наступний рік. Шлюбний період у птахів розпочнеться десь за місяць, розповів мисливствознавець. Перше яйця від фазана в вольєрі підприємство збирає приблизно з 15 квітня і на протязі всього літа. Ті ж самі лісники і контролюють популяцію фазанів у мисливських угіддях Мелітопольщини за допомогою щорічної таксації, тобто підрахування їхнього поголів'я. Тільки після того, як ми проведемо таксацію, ми бачимо, яка кількість у нас є тих же фазанів, тих же куропаток, відповідно, тих же качків, гусей і так далі, відповідно до цієї кількості приймаємо рішення, скільки ми зможемо реалізувати відстрільних карток в новому мисливському сезоні. Приміром, торік на 604 фазана, що показала таксація, підприємство надало мисливцям 132 відстрільні картки. Таксацію ми охвачуємо десь приблизно до 35-40% мисливських угідь. Але ми ж також знаємо, наприклад, що фазани більше водяться в яких місцях. Ми в тих місцях і проводимо таку щільну таксацію, яка дає можливість нам порахувати, яка кількість фазана, куропатки, зайця. І це дає можливість встановити реальне насичення мисливськими тваринами наших мисливських угідь. Розводити мисливського фазана у Мелітопольському районі лісове господарство почало у 1998 році. Відтоді щороку у природне середовище випускають від 100 до 200 птахів. Фазанарії спорудили у 2008-му. На утримання однієї особини підприємство витрачає до 130 гривень за сезон. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.